Блогер – це той, хто більше не може мовчати. Саме з цієї фрази почалась презентація проєкту «Голос жінки має силу 2019», метою якого є залучити жінок до процесів миротворчості та зниження конфліктів в суспільстві за допомогою мистецтва. Організатори проєкту впевнені, майбутнє медіасфери стоїть саме за блогерством. Адже у наш час мільйони людей активно користуються всесвітньою павутиною та прислуховуються до порад інтернет-мислителів. Тож, завдяки активізму, жінки України можуть підіймати найгостріші питання сьогодення та знаходити до них рішення. Блогери, які теоретично можуть впливати на соціально-політичні процеси, вони частина цього процесу. Вони живуть містом, вони участвують в соціально-політичній житті. У них є мнення на ті чи інші визови, які є, і вони, по суті, по-англійськи watchdog, або некі наблюдателі за происходящим, що тут відбувається, через цифрові речі. Тому я думаю, що за цим будущее. Усі бажаючі можуть взяти участь у проєкті, написавши блог на будь-яку тему. Журі обере найбільш перспективних учасників, які у кінці березня поїдуть на навчання до Київської області. На тренінгах їх безкоштовно будуть навчати писати та знімати блоги. Цей проєкт реалізується за підтримки Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина. І люди з Каритаса, вони знають точно, які проблеми существують в місті для сім'ї, для дітей, для старих людей, для людей з ограниченими можливостями і так далі. Такі блоки, мабуть, будуть цікаві. Наразі проєкт активно реалізується у 8 регіонах України. Організатори шукають людей, котрі готові розвивати Дніпропетровщину та змінювати світ на краще. Тетяна Остролуцька, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».